Менше ніж 2 метри. До такої позначки вже знизився рівень води у затоплених районах Херсонської області. І вода продовжує спадати, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Затопленими залишаються майже 2000 будинків у 26 населених пунктах. На тимчасово окупованому лівобережжі у воді 17 населених пунктів. З району вже евакуювали близько 3000 людей. Ця робота триває на правому узбережжі Дніпра. Рятувати вдається і жителів із тимчасово окупованого лівого берега. Попри те, що росіяни тримають людей у заручниках, не допомагають виїхати з затоплених районів і не забезпечують харчами та ліками. І до нашого ефіру долучається Олександр Толоконіков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Дізнаємося у нього докладніше про оперативну та гуманітарну ситуацію в області. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, яка ситуація? Чи ведуть вогонь росіяни, по яких населених пунктах? І чи є постраждалі серед місцевого населення? Так, на жаль, продовжують гатити вони і по Херсону, і по інших населених пунктах. Сьогодні під обстрілом була і Золота Балка, і Позацьке з Василем, на які вони знову скинули авіабомби, на жаль. Також зранку обстрілювали Зеленівку. Там, на жаль, загинула жінка 86 років, а також потрапила під обстріл ще одна жінка 69 років. Вона зазнала поранення і була шпиталізована. Також вже ввечері, ось нещодавно, під обстрілом був Борислав. Там, за попередніми даними, є постраждалі. Наразі вже виїхала швидка, і згодом будемо давати більш детальну інформацію. А так, зранку також під обстрілом був сам Херсон, там постраждали дві адмінбудівлі, на щастя, без жертв, але ці будинки дуже зруйновані. Наскільки це ускладнює евакуацію? Евакуація зараз ще й іде, але вже не в таких темпах, як була, тому що люди, от ми сьогодні були з Олександром Покудіним на острові, люди не хочуть виїжджати, люди кажуть, ми тут будемо вже чекати, треба тільки привезти їм воду та їжу, і вони не хочуть, навідріз відказуються виїжджати, тому евакуація з острова і з інших населених пунктів вже майже припинилася, але ми готові продовжувати, скільки треба вивозити людей. А от з лівого берега до вас звертаються люди, якимось чином знаходять змогу вийти на зв'язок? Так, звертаються і родичі цих людей, і самі люди звертаються на нашу гарячу лінію. Але, на жаль, не так багато зараз можливості це зробити, тому що росіяни виконують свої погрози розстрілювати людей, і люди дуже бояться їхати в цю сторону. Але як тільки є можливість, ми одразу виїжджаємо, майже 150 людей вже вивезено. І нашими волонтерами, перш за все, дуже їм велика подяка, і також нашими підрозділами. Люди не хочуть виїжджати, тому що вони бачать, що спадає вода, я так розумію. А що ви бачите в тих населених пунктах, де вона вже зійшла? З якими наслідками доведеться розбиратися, відновлювати це електро, газопостачання з нуля, чи ремонтувати достатньо буде? Дивіться, зараз вже вода на рівні 1,89 сантиметрів. Вода відійшла за сьогодні від 17 населених пунктів. Це населені пункти, які вздовж річки Веровчина, це Камишане, Зимивник, також вздовж річки Інгулець, це і Калинівська громада, і Тягинка, тут вище по річці Дніпро. Тобто 17 населених пунктів за сьогодні вже звільнено. Це близько, зараз підтопленими залишаються близько 1650 будинків. 17 населених пунктів ще підтоплені, і зараз 17, просто така цифра, 17 на лівобережжі залишаються підтопленими. Там дійсно ситуація більш критична, але щодо правого берега вже почали працювати, вже майже відпрацьований ДСНС острів на наявність вибухонебезпечних предметів. На щастя, не знайдено ні одного. Тобто зараз вже поліцейські будуть актувати та фіксувати злочини, які злочин пошкоджене майно, і вже працюють комунальщики, прибирають дерева разом з ДСНС. Тобто це, ця процедура, в принципі, буде
в будь-якому населеному пункті. Спочатку ДСНС, потім поліцейські екологи, які перевірятимуть на наявність можливість загрози екологічної. І також потім вже будуть актувати збитки, щоб люди могли подавати на відшкодування. От саме про відшкодування. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про створення реєстру втрат і постраждалих від підриву Каховської греблі. Компенсації. Чи вже відомо, з яких джерел надаватиметься грошова допомога людям? Вчора голова Херсонської обласної військової адміністрації в ефірі марафону сказав, що вже виявляють міжнародні організації бажання підтримати теж фінансово. От що собою буде представляти ця процедура і про які кошти йдеться? По-перше, це до 15 тисяч, це буде як моральна шкода від громади. Кожної громади будуть виділяти, в залежності від того, наскільки пошкоджене майно, і це і люди, які можуть звертатися, які просто город затопило, і вони лишились без врожаю. Також 5 тисяч від держави будуть отримувати також як моральну шкоду, і ще 600 від міжнародних партнерів. Але це тільки моральна шкода. Щодо відшкодування збитків, це буде прирівняно до того, вони можуть люди подати через дію відшкодування, як внаслідок зруйноване, внаслідок російської агресії. Це буде прирівняно до цього, і люди зможуть отримати кошти, там 200 тисяч до 200 тисяч. А потім вже, якщо люди дійсно залишились без житла, президент дав завдання забезпечити житлом цих людей, і ми будемо робити все для того, щоб, якщо треба буде будувати, будемо вже шукати площі для того, щоб вже шукаються площі для того, щоб будувати людям житло. Евакуація на гальмах, я так розумію, але скільки людей подали як безвісті зниклих? Скільки людей ви продовжуєте шукати? Зараз 31 людина безвісті зникла, але було більше, люди з'явилися, вийшли на зв'язок і їх вичерпнули з цих списків. Наразі вважається 11 людей загиблими внаслідок підриву ГЕС терористичного акту Росії, 20 людей постраждали, отримали поранення різного ступеню важкості. І екологічна і санітарно-епідеміологічна ситуація. Щодня беруться проби води. Досі не було зафіксовано збудників інфекційних хвороб. Чи така ж ситуація на даний момент? Чи є загроза? На щастя, така ситуація. Я слухав ваш ефір попередньо. Дійсно, десь півтори рази підвищений рівень заліза та майже в два рази мулу. Це таких важких часток в воді. Але не виявлено слідів нафтопродуктів, хоча ми спостерігаємо в деяких населених пунктах сліди мазуту на деревах. І вже екологи цим займаються, також екологи займаються і загиблими тваринами та рибою. Рибінспекція цими також на контролі. Щодо екологічної ситуації по інфекційним захворюванням, ще не виявлено ні одного випадку в пробах. Близько 150 проб кожного дня береться в різних куточках Херсонської області. Це Бориславський район, беруться забори із колодязів, із криниць, із скважин, із річки. Поки що, слава Богу, таких випадків не було. І наостанок, пане Олександре, чи забезпечений регіон продуктами? Тому що в вашому регіоні люди годуються з городів, які затоплені, і запаси в них у підвалах зберігалися. Дякуючи нашим партнерам, зараз продуктами, продуктовими наборами забезпечені. Також води, дякую, мабуть, і областям всім, і нашим партнерам, які продовжують вести. Ми води вже запаслись на місяць вперед. Тобто в нас є час для того, щоб розробити проєкт і забурити нові скважини, там, де вода зникла в колодязях, як і в скважинах, щоб люди могли вже з нових скважин потім пити воду. Це я, перед усе, кажу про Новороцьовську громаду, та яка вище за Каховську ГЕС. Тобто там рівень води знизився, і тому в криницях, і в колодязях, і в скважинах знизився також рівень. Люди вже не можуть доставати.
Тобто тому... голоду, я так розумію, не буде, і підтримка є. Я вам дуже дякую, що ви дякую. Знайшли час і до нас доєдналися. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської ОВА.